Оперативна інформація станом на 18:00 4 березня щодо російського вторгнення. Триває 374-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом поточної доби противник завдав 4 ракетних та 10 авіаційних ударів, здійснив 4 обстріли з РСЗВ. Зокрема, по житлових будинках та цивільній інфраструктурі Дніпропетровської, Запорізької та Херсонської областей. Є загиблі та поранені серед мирного населення. В тимчасово захопленому Росією місті Енергодар на Запорізькій АЕС зараз катастрофічно не вистачає фахових працівників, які можуть забезпечити життєдіяльність атомної електростанції. Російські ж окупанти працевлаштовують на АЕС осіб без відповідної освіти та стажу, що може призвести до непередбачуваних наслідків. Загроза завдання Російської Федерації ракетних ударів залишається високою по всій території України. Ворог зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Продовжує безуспішні наступальні дії в районі Бахмута, Авдіївки, Мар'їнки та Вугледара. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Бачівськ, Уланове, Кучерівка, Білокопитове, Старикове та Садки Сумської області та районів 22 населених пунктів Харківської області. Серед них Гранів, Глибоке, Верхня Писарівка, Гатище, Вовчанськ та Дворічна. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник продовжував вести наступальні дії в районах Невського, Серебрянського лісництва та Білогорівки Луганської області. Успіху не мав. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів поблизу лінії зіткнення. Серед них Гряниківка, Кислівка Харківської області, Стельмахівка, Невське, Червонопопівка, Білогорівка Луганської області, Татерне, Спірне, Федорівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагається оточити місто Бахмут. Протягом доби наші воїни відбили численні атаки в районах населених пунктів Васюківка, Оріхово-Василівка, Тубово-Василівка, Григорівка та Бахмут Донецької області. Ворожих обстрілів зазнали, зокрема, Залізнянське, Дубово-Василівка, Бахмут, Кліщіївка, Іванівське, Часів-Яр, Дружба та Нью-Йорк. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник безуспішно атакував позиції наших військ поблизу населених пунктів – Кам'янка, Сєверне, Водяне, Первомайське, Невельське та Красногорівка. Здійснив артилерійські та мінометні обстріли в районах 20 населених пунктів, зокрема Кам'янки, Авдіївки, Ласточкиного, Красногорівки, Невельського та Мар'їнки. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборону, намагається покращити тактичне положення для відновлення наступу. Здійснив артилерійські обстріли районів понад 30 населених пунктів, серед них Новоандріївка, Малі Щербаки Запорізької області, Червоний Маяк, Козацьке, Іванівка, Антонівка та Інженерне Херсонської області та місто Херсон, а також місто Очаків Миколаївської області. Є загиблі та поранені серед цивільного населення. З метою поповнення масштабних втрат в живій силі противник продовжує проводити приховану мобілізацію на тимчасово окупованій території України. Зокрема, в Горлівці Донецької області з 5 березня планується розпочати чергову хвилю мобілізації місцевих жителів до лав російських окупаційних військ. Всім керівникам навчальних закладів надано письмову вказівку від російської окупаційної адміністрації щодо постановки на військовий облік чоловіків від 1995 до 2005 року народження. Триває примусова паспортизація населення тимчасово окупованої та зайнятої території Луганської області. Так, окупанти ввели обмеження на вільне пересування між населеними пунктами для усіх цивільних громадян, які не мають паспорта громадянина Російської Федерації. Під дію обмежень потрапили Старобільськ, Рубіжне та Станиця Луганська. Авіація Сил оборони України за добу завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також 2 удари по зенітно-ракетних комплексах та 1 по складу боєприпасів противника. Підтримуйте Збройні Сили України! Разом переможемо! Слава Україні!